Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дивіться, це Ромця Скрипін пише військовий Дмитро Говнянко на своїй сторінці у Фейсбук, далі мовою оригіналу. Він довго розповідав нам про поганого Порошенка, про те, як треба любити батьківщину, якою Україна мусить бути. Але коли Україну знадобилося реально захищати, Ромця Скрипін спершу почав плакатися, що його неправильно призивають, а потім несподівано сплив у Чехії, до якої якось примудрився виїхати в той час, коли чоловікові виїхати з України нереально. Очевидно, чувак реалізував своє право на ахуєнне життя, як висловився один його співбесідник, бо його ж на фронті може снайпер підстрелити, як? Тобто, розумієте. Той час, коли я освоював безпілотник і навчав пілотів ще на армії СОС в часи АТО. Це Мурло потякало про корупцію Порошенка. Це Мурло Скрипін привів до влади зелених. І от тепер, коли воюють відомі письменник Сергій Пантюк і відомий актор Дмитро Лінартович, Скрипін відвалив за бугор. Буде тепер звідти навчати нас, як батьківщину любити, навіть не сумнівайтеся. Не гірко, що такі боєгози Скрипіни ротами смердять. Та й гірко, що їх слухають і гроші їм жертвують, хоча мали б посилати за кораблем, резюмував військовий. Сам Вонянко зазначив наступне: скоро рік, як я служу у Збройних силах України, рік тому я мав вибір, іти в армію чи не йти. Я мав серйозний мінус по здоров'ю, стройова, навіть вагалася, чи брати мене взагалі. Взяли, бо був потрібен фахівець, і ще тому, що я справді хотів піти у ЗСУ. Зараз багато просторікувань на тему, мовляв, я вірю в ЗСУ, але в армію йти не хочу. Окремі відеоблогери, з якими я мав нещастя бути знайомим, нині плачуться, що опозиція має захищати насильно мобілізованих, бо тремтить, що призовуть їх особисто. Про армію написано чимало, не надто приємного. А що можу сказати я? А я можу сказати, що в принципі вважаю, рік тому вчинив правильно, служити мені було далеко не просто. У 72-й бригаді імені Чорних запорожців я побував на Слобожанщині, біля Бахмута та в районі Вугледару. Незабутні місця. Уперше в житті я відчув, що мені вже не 20. Я пригадую, що це відчуття, коли приїздиш з бойових і відчуваєш, як скрипить спина і гудять коліна. Бо рухатися треба швидко, а бронік та розвантажка і власну вагу мають. Я знаю, що таке вести поюзаний бус, коли праворуч і ліворуч прильоти. На мене вгорлали сержанти. Я знаю, що таке миття, це мокрий рушник, а прання, це тазик з водою і дві руки. Я маю досвід вибивання пилюки звідусюди, після того, як прямо над тобою чергою з БМП розносить брусвер. То що після переведення в навчальну частину додався ще один досвід викалування з ранку до ночі, потреба заогидного забезпечення має частиною навчити бійців користуватися бойовою технікою за солдатську зарплатню. У держави ж на нас, солдатів, гроші знаходяться лише коли загроза реальна, потім можна економити тощо. Я вже не кажу про нудотне відчуття того, що ти робиш не ту роботу, яку хочеш, що ти марнуєш свій час, ти не бачиш рідних, ти не належиш собі, тобі наказують, а ти виконуєш. І становиш, що такому кінця краю не видно, а та чи шкодую я через те, що рік тому пішов армію? Ні, не шкодую ніяк. По-перше, весь цей рік я не мав проблем з роботою, я був при справі, я отримував зарплатню з усіма доплатами, отримував часно низький уклін стройові і фінікам 72-ї бригади, а це не зайве, хто б що не казав. По-друге, я зустрів чимало чудових людей, справжніх патріотів, не тих, що гарно говорять, а тих, хто справді готовий захищати свою батьківщину, ризикувати і жертвувати задля неї. По-третє, коли мене питають про мій попередній досвід у Добробаті, я згадую анекдот «Не плутай туризм з еміграцією». Порівняно з пережитим цього року, весь мій попередній досвід не стоїть поруч. Як письменник, я здобув неймовірний пласт інформацій і вражень. Про війну я можу зараз говорити предметно і зі знанням справи. Ну і, мабуть, головне, я абсолютно спокійно дивлюся на себе в дзеркало. Я не соромлюся дивитися в очі людям. Коли треба було захищати батьківщину, я не побіг, я не просторікував, олігархи почали війну, хай їхні діти воюють. Я пішов захищати батьківщину. Я захищав Україну як доброволець і як солдат ЗСУ. Ні, я не герой, я не можу сказати, що зробив щось видатне. Я просто виконував свої службові обов'язки, старався виконувати гарно, а там вже як вийшло. Коли нам було скрутно, і ми відступали, навколо мене були товариші. Була бойова техніка, була бригада. Я бачив всім, щось робимо. Я вірив у своїх товаришів. Я кожен день бачу, як багато людей важко і самовіддано працюють на перемогу нашої України. І я радію, що я один із них, що я тут, у вирі подій. Я точно знаю, після перемоги багато хто буде лікті собі гризти від думки, що він теж міг би бути з нами, але не наважився. Кожен для себе вирішує сам. Я вирішив рік тому і вважаю, що вирішив правильно, а ви думайте. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!